Авіаційна компанія Airbus уклала угоду з китайськими партнерами. Сторони разом працюватимуть над зведенням другого виробництва на території Китаю. Поки що йдеться про рамкову угоду, яку підписали за участі прем'єр-міністра Франції. Airbus та його партнери вже мають успішний досвід роботи. В КНР вже працює виробнича лінія для А320. Нова угода стосується створення центру, що спеціалізуватиметься на моделі А330.